Президентська кампанія у розпалі. Кандидати у президенти агітують за себе з усіх можливих носіїв і нещадно критикують конкурентів. Про перебіг цієї передвиборчої кампанії поговоримо сьогодні з віце-спікеркою Верховної Ради Оксаною Сироїд. Доброго вечора, пані Оксано. І вас вітаю. Давайте почнемо з того, як от ви загалом оцінюєте цю президентську кампанію. Що дивує, що звичне? Я би сказала, що є унікально добрі речі, так, і є унікально загрозливі речі. І вони пов'язані між собою, бо через завдяки Революції Гідності і, на жаль, через війну ми отримали у політиці якісно інших людей. Так? Тобто з 2014 року в політиці з'явилися вперше люди, які незалежні від олігархічних кланів, незалежні від монополій, які представляють людей. Їх небагато, але вони є. І фактично ці вибори, вибори 2019 року, і президентський, а потім і парламентський, це боротьба за реванш. Так? Тобто, чи ми збільшимо кількість цих людей у владі, чи президент буде представляти далі олігархів, чи ми нарешті будемо мати президента, який представляє людей і державу. І так само, скільки ми будемо мати людей в парламенті, які представляють людей, скільки залишиться тих, які представляють олігархів. Що унікально загрозливого? Ця ситуація, я так розумію, з олігархами була і раніше. Ви це кажете? Що Але, такого унікального? Унікально загрозливою є те, що для Росії це можливість отримати той реванш, про який так багато говориться. Так? Тому що Росія в 2014 році хотіла фактично Україну розколоти. Спочатку через військову операцію. І тут постали українці, так? Постали, на що ніхто не розраховував. Тобто це і добровольці, і волонтери, ті, хто відкинули цю перспективу військового захоплення України. І Росія локалізувалася там, де могла локалізуватися. Друга спроба була захоплення, це захоплення юридичне. Тобто змінами до Конституції через особливий статус для окупованого Донбасу. Відкинули цю можливість. Третє, це намагалися нас інтегрувати в ОРДЛО, та, через економічну співпрацю, блокаду з окупованими територіями. Добре, давайте конкретніше. Ви маєте на увазі, що зміна президента, це є ще Росія одна... зацікавлена в зміні президента? Ні, Росія зацікавлена в збереженні президента. Росію абсолютно влаштовує нинішній президент. Президент виконує всі... я би сказала так, вимоги Росії, тому що і зміни до Конституції... Ну, в публічному просторі, ну, очевидно, Порошенка критикують найбільше росіяни з існуючих кандидатів. Ну, то дуже зручно. То дуже зручно мати такого критика, та, який і побудувати свою кампанію на тому, що або я, або Путін. Так? Тобто це дуже зручно, але чи це є правдиво? Подивіться, чи справді президент Порошенко є опонентом президенту Путіну. Просто подивіться. Ну, з трибуни? Поясніть свою точку зору, тому що... Ну, з трибуни це звучить дуже гарно. З того, що я принаймні бачу, то президент Порошенко є справді опонентом Путіна. Ну, як діючий президент України, яка перебуває в стані війни з Росією. Я, на жаль, бачу по-іншому цю ситуацію. По-перше, президент Порошенко, так і багато інших кандидатів, які сьогодні беруть участь в цих перегонах, вони є при владі понад 20 років і нічого не робили для того, щоб війни не сталося, хоча вони знали про загрозу, яка наближається. Президент Порошенко дообіймав до цього посаду, як ми пам'ятаємо, секретаря РНБО, міністра закордонних справ і міністра економіки. Він точно мав знати про ту загрозу, яка була з боку Росії. Але він нічого не робив. Коли почалася війна, президент Порошенко, наприклад, в серпні 2014 року нічого не зробив для того, щоб перешкодити вторгненню російських військ через Іловайськ на територію України. Рівно 4 роки тому, 4 роки і один день, в 2015 році, 12 лютого, президент Порошенко підписав Мінські домовленості, якими фактично він погодився на капітуляцію України. Тому що Мінські домовленості – це є капітуляція України перед Росією.
Президент Порошенко зберігав свій бізнес, а тепер вивіз його безперешкодно, угу, залізницею, вивіз його майно своє до України. Скажіть, будь ласка, ви собі уявляєте, якщо б справді президент Порошенко і президент Путін ворогували, чи дозволив би президент Путін вивезти майно президентові Порошенко з Росії? Ну, у нас в цій ситуації багато дивних речей відбувається. Продовжується ж і торгівля з Росією. Нарощується торгівля з Росією. Але якщо повернутися до виборчої кампанії, я так розумію, ви виступаєте критиком президента Порошенка, зокрема, і тому, що ви є представником самопомочі, яка має свого кандидата. Так, я правильно розумію? Я би сформулювала це по-іншому. Я є представником самопомочі і представником кандидата в президента Андрія Садового, тому що я поділяю цінності тих людей, які є в самопомочі. Так? І я голосувала за президента Порошенка у 2014 році, але, на жаль, його діяльність, вона не спрямована на відстоювання інтересів України. І тому я би хотіла, щоб українці цього разу скористалися шансом і вибрали Давайте так от, якщо відкинути кандидата вашого Андрія Садового, так, то от вивести його за дужки, от за кого ви би голосували в цій ситуації, яка є зараз? Я, знаєте, як то кажуть, я забагато знаю, так? Тому, на жаль, для мене... Ну, то, напевно, знаєте і добре, і погане про президента. Я, на жаль, розумію, що якщо вивести кандидата Садового за дужки, то ми будемо вибирати менше зло. А я не хочу... Вибори вибирати. Завжди, як правило, є вибором меншого зла. Ну, ідеальних людей, очевидно, немає. Це правда, але в нашому випадку ми вибираємо менше зло, яке все одно буде... загравати, тобто я дивлюся з точки зору загроз і збереження держави. Для мене є очевидна загроза – це Росія, причому не тільки воєнна загроза, так, а загроза в тому числі і економічна, і співпраця з Росією, і олігархи проросійські, більшість олігархів, вони залежать від Росії. Mm-hmm. І, на жаль, майже всі кандидати, тобто сьогоднішні, тобто ті, які є у там вищому рейтингу, так, усі вони пов'язані з Росією більшою чи меншою мірою. Але фактично всі вони говорять вашими словами, що треба відмежуватися від Росії. Та ви по ділах судіть. Тобто це ж по справах. Так? Ми казали, ким працював президент Порошенко. Так? І що він зробив для того, щоб... Чи справді він зробив що-небудь для того, щоб зменшити залежність від Росії? Ні, навпаки, залежність від Росії збільшилася, в тому числі за його президентство. Давайте пані ще про Тимошенко, інших, теж саме. Та, інших кандидатів. Тобто вона була прем'єр-міністром. Що було зроблено для того, щоб зменшити залежність від Росії? Нічого, навпаки, за її допомогою будувалася монополія, газова монополія, так? Потім формувалися оці олігархічні клани також за її прем'єрство. Тобто нічого не було зроблено для того, щоб зробити Україну незалежно від Росії і від олігархів. Те ж саме стосується там міністра Гриценко. Тобто я фактично можу назвати весь цей спектр людей, які, маючи можливість, не зробили нічого для того, щоб ми не були в нинішній ситуації. Ну, такої ситуації, як нині, та, якби прямого військового вторгнення Росії, ну, навряд чи хто очікував. Та? Тому казати, що люди колись там не зробили щось в очікуванні. Знали. Знав би, де впадеш, то підстелив би соломку. Це неправда, тому що загроза, яка була в Криму, про неї писали навіть журналісти. Вже впродовж, я думаю, 10 років до російського вторгнення, вони писали про те, що існує величезна загроза анексії Криму з боку Росії. То якщо про це писали журналісти, хіба про це не знали українські спецслужби і українські президенти? Точно знали. А чому, якщо знали це, наприклад, не віддали шельф в Чорному морі для розробки газу, наприклад, американські компанії, віддали проросійському Бойкові, для того, щоб допомогти Росії анексувати Крим? А для чого фактично створювали комфортні умови для перебування російського флоту, а при цьому взагалі не нарощували спроможності українського флоту в Криму? Чому так відбулося? А те, що Росія вторгнеться до України, це нещодавно зі мною поділився своїм досвідом французький депутат. Він мені сказав, що Франсуа Мітеран ще в 94-му році після підписання Будапештського меморандуму попередив президента Кучму, що тепер Росія точно вторгнеться в Україну, і вас точно ніхто не буде захищати. Добре, а як ви собі уявляєте, ну, от в цій ситуації, яка є, ну, от є вторгнення Росії,
От що має робити наступний президент, щоб подолати, ну я не знаю, повернути українські території? Передовсім треба розуміти, від кого ми їх будемо повертати. Нам не просто, бо часто кажуть, яка ваша політика, щоб повернути території? Повернути, це мається на увазі, що ми їх забули, так, йшли, забули, тепер пішли, повернули. Ні, це є повернути від Росії, тобто Росія їх окупувала. І вчора один там зустріла якраз в Фейсбуці по коментар одного з аналітиків, то фактично означає виграти війну в Росії. Повернути Крим – це означає виграти війну в Росії. Так, як? І для того, щоб виграти війну в Росії, треба мати сильну армію, сильну економіку, і точно економіку незалежну від Росії. Тобто перше, що треба зробити, це є позбутися економічного впливу Росії. Тобто санкції стосовно російських фізичних, юридичних осіб, які є в Україні, володіють критичною інфраструктурою. Тобто всіх просто вони мають піти з України. Угу. Роздробити монополії, тому що сьогодні... Ну, з України вони підуть, але з Криму і Донбасу не підуть. Слухайте, ну давайте звільнимо українську економіку від них спочатку. Та? Тобто то, що ми сьогодні... Ви розумієте, що ну, зараз відбулася фіктивна угода між Бабаковим і Ахметовим, і Бабаков начебто віддав йому обленерго. Але це є фікція, ми розуміємо. Але Сімома... Тобто ви маєте на увазі цей російський громадянин, який володіє обленерго? Сімома обленерго в Україні володів російський олігарх. Це йому завтра скаже Путін виключити світло, і ми тоді повоюємо, так? Угу. Ну, тобто не може критична інфраструктура належати росіянам. Добре, а ви вважаєте це принципово, що от громадянство, ну, ви вважаєте, що Ахметову не може сказати, давай виключимо? Ну, формально він український може громадянин. Може Ахметову сказати, і тому треба зробити так, щоб Ахметов не контролював критичну інфраструктуру. Треба роздробити, треба зробити ці всі монополії, якщо... Хто... Щоб це контролювала держава? Це можуть контролювати або держава, або громада, або громадяни України, але не в монопольному володінні. Тому що сьогодні Ахметов володіє, він має в власності понад 80% шахт, 80% збагачувальних фабрик і майже 90% теплоелектростанцій. Це і монополіст. Та, і ви виступаєте такого... за що? За націоналізацію? Ні, за те, щоб робити монополії. Ці монополії мають бути роздроблені, так як колись зробили американці зі своїми Рокфеллерами. Знову ж, повертаючись до кампанії, вас високий рейтинг Зеленського не дивує? Якось можете пояснити? Не дивує, але, я би сказала, трохи бентежить і, може, навіть і засмучує. Не дивує, тому що люди зневірені, і вони в такий спосіб, напевно, проявляють свій протест. Та? І засмучує, наче бентежить, тому що люди, вони... переносять свої симпатії на телегероя. Так? І я намагаюся людям пояснити, що Хью Лорі, актор, зіграв прекрасно доктора Хауса, але навряд чи ви підете лікуватися до Хью Лорі. Так? А чому ви вважаєте, що люди, людей чи виборців Зеленського настільки примітивними, що вони от переносять свої симпатії на героя? Це з того, що я чула? Ну, тобто я не, це ж не мої враження. Ну, угу. Ну, як правило, це говорять критики Зеленського, що от виборці Зеленського, отак. Я, чесно кажучи, від жодного притомної людини, яка там збирається голосувати за Зеленського, не чув такого, що ми асоціюємо його з телегероєм і тому він буде класним президентом. Я просто це чула від спілкування з людьми буквально вчора. Угу. От вчора спілкувалася на Волині з людьми, і це було враження їхнє. А чому люди розчаровані? От ви згадали на початку, що якраз є унікально добра ситуація, коли ваш кандидат Андрій Садовий не пов'язаний з олігархами, і люди би мали вибирати не гірше не краще з гіршого, а просто краще. Чому ця асоціація не йде до Садового? Я маю на увазі, що це от добро, це реальний політик, який там щось зробив, працює, а йде на шоумена. Ви знаєте, дуже легко симпатизувати тому, хто ще нічого не робив, бо цю людину тяжко критикувати. Андрій Садовий все-таки, він очолює місто впродовж 12-ти, вже 13-ти рік, так? І, звичайно, він через це він має реальні досягнення, але так само завжди знайдуться ті, хто будуть критикувати. Крім того, ми розуміємо, що річна
сміттєва облога міста Львова, вона була скерована передовсім на те, щоб вбити рейтинг та вбити підтримку садового, вбити довіру до садового. І ну, це технології, які були використані. Я так розумію, проти Зеленську ще не застосовували та, таких технологій? Фактично, ті люди, які тільки нові є в політиці, їм завжди легше виділятися, так? Бо вони можуть все обіцяти, ніхто не може оцінити, що вони зробили. І крім того, так, вони не були об'єктами оцих от технологічних знищень, які застосовувалися до опонентів нинішньої влади. Скажіть, будь ласка, ви казали буквально недавно в інтерв'ю, здається, наскільки я розумію, це Радіо НВ, що от Порошенко дослівно безбожно використовує Томос для своєї виборчої кампанії. Вважаєте, що президент не повинен цього робити? Він справді багато доклався до цього? Я вважаю, що його справді велика заслуга в тому, що ми отримали сьогодні свою автокефальну незалежну церкву. Але ця заслуга є, крім того, багатьох тисяч людей, може сотень тисяч людей, які працювали роками, а може 100 років, так, для того, щоб отримати цю незалежність церкви. І це працювали і політики, і духовенство, і багато людей, просто людей. Я розумію, що ви кажете, але всі політики так використовують. Скажімо, Андрій Садовий каже, подивіться, як у Львові. Ну, хоча Львів будувався, як ми знаємо, і розвивався не лише за Садового. І це нормально, коли діючі політики... Ну, всю історію собі привласнюють. Ви розумієте, президент України не є главою церкви. Президент України не може привласнити церкву. Він може показувати те, що він зробив сам для людей, як глава держави. Але, напевно, йому нема що показати, що він зробив як глава держави. І він показує церкву. Але церквою він не керував і не керує церквою. Так? Він не є, дякувати Богу, главою церкви. Тому він не може показувати це як свій успіх. Для міста Львів, для Андрія Садового, так, ним керували багато людей до Андрія Садового, але він 12 років був міським головою, де він доклався до якогось успіху. Він той успіх показує. Ще одна фраза з вашого інтерв'ю, теж дослівно, вираз «президентська вертикаль влади» звучить гидотно. З іншого боку, ви зараз представляєте кандидата в президенти. Чи це означає, що ваш кандидат у випадку перемоги відмовиться від цієї президентської вертикалі влади? Немає президентської вертикальної влади, просто її не існує. Ви розумієте, що це придуманий технологами Банкової вираз для того, що... Ну, система обласних адміністрацій, це що? Ну, так, це не є президентська вертикаль влади. По-перше, позиція Андрія Садового в тому, щоб взагалі адміністрації не було. Ні районних, ні обласних. Замість обласних адміністрацій мають бути офіси урядника, представника уряду. Інакше запитаю, яким чином президент повинен здійснювати свою владу? Яку владу? Президентську. А от яка влада є в президента для того, щоб мати вертикаль? Президент є верховним головнокомандувачем. Йому треба для цього вертикаль? Ні. Тому що немає донизу представництв армії. Тобто армія є централізована. Президент представляє державу в міжнародних зносинах. Йому треба для цього вертикаль? Ні. У нього для цього є МЗС і дипломатичні представництва по світі. Для чого йому вертикаль влади? Заважати працювати місцевому самоврядуванню? Власне, для цього він і використовує вертикаль. Окей. Ще той же Садовий почав представляти кандидатів чи членів своєї команди. І, зокрема, він заявив, що у випадку перемоги призначить вас генпрокурором. Поясніть, що ви там можете зробити такого, чого, ну, що не робить зараз теперішній генпрокурор Луценко? Ну, нинішній генеральний прокурор, на жаль, є одним з очільників корупції, з якою він мав би боротися. І, ну, це серйозне звинувачення, у вас є докази? Та він сам про це знає. То я буду збирати докази, як стану генеральним прокурором, то тоді буду збирати докази. Але там точно немає намірів встановлення справедливості. Я
розумію, і ми спілкувалися з Андрієм Садовим стосовно цього рішення. Найбільшою проблемою українців, яку вони називають, дві проблеми. Та це бідність і немає віри в справедливість. І якщо не буде віри в справедливість, то від нас вийдуть останні. І тому наше завдання, тобто і Генерального прокурора, і слідства, і судів, це є фактично дати людям віру в справедливість і повернути довіру до влади. Ви сподіваєтеся, що вам це вдасться? Ну, хтось то має робити. Добре, дякую. На жаль, наш час вичерпався. Нагадаю, що сьогодні в студії програми «Західнет Лайв» була віце-спікерка Верховної Ради Оксана Сироїд. Мене звати Олег Онисько. Побачимось через тиждень. Дякую, Оксана. Дякую.